Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Виступ Ігоря Угніча на міжнародному турнірі з карате в Монреалі. Претензії Івана Риткача на майбутній файт з чотириразовим чемпіоном світу. Медалі наших земляків на Європейських іграх в Мінську, здійснені і перспективні мрії віце-чемпіонки світу з бодібілдингу Ольги Назарової, вихід Миколаївської Вікторії до фіналу аматорського чемпіонату України з футболу і результати матчів четвертого туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Міжнародний турнір з карате відбувся минулої суботи у канадському Монреалі. Одним з українців, які взяли участь у цих змаганнях, став майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної України, випускник Інституту фізкультури педуніверситету, сумчанин Ігор Угніч. На шляху до вирішальної сутички він здобув перемоги над бельгійцем 1-0, єгиптянином 0-0 і перемога за рішенням суддів, а також атлетом з Туніса 1-0. На жаль, далі його не пустив казахський каратист, якому Угніч поступився 1-2. Тим часом уродженець шостки Іван Риткач, який досі смакує свою перемогу над американцем Девоном Олександером, заінтригував боксерську громадськість новиною про те, що його наступним суперником буде нічого собі чотириразовий чемпіон світу. Прізвище його Риткач не називав, але пообіцяв, що, як і в поєдинку проти Олександера, він докладе максимум зусиль, аби здивувати і своїх прихильників, і своїх недоброзичливців. До речі, гонорар за переможний файт проти Олександера, за словами Риткача, перевершив усі його доходи від попередніх боїв – це сотня тисяч вічно зелених. Але головне – не гроші, а наближення до титульного поєдинка. 20 років тому Ольга Назарова міцно пов'язала своє життя спочатку зі спортом, клубом «Майстер Джим», де зустріла майбутнього чоловіка, потім з тодішнім факультетом фізичної культури педагогічного університету, який успішно закінчила, почавши практику персонального тренера в клубі і обласній федерації фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу. Сумчани добре знають цю чарівну білявку, яка певний час на нашому телеканалі вела цикл програм про заняття фітнесом у домашніх умовах. Скажу відверто, ця професія не цукор. Щоденні індивідуальні і групові заняття з усього спектру фізичних навантажень виснажують неймовірно, втім, неймовірно і загартовують. Разом з чоловіком, майстром спорту з бодібілдингу, арбітром національної категорії Сергієм Танчиком, не раз бувала на престижних змаганнях, бачила тих, хто здобуває нагороди і сама для себе, відзначила, що аж ніяк не гірша за тих, хто сходив на п'єдестал пошани. Реалізувати мрію заважала завантаженість, сімейні турботи, підростала маленька донечка Єлизавета, та й категорії, де б можна було реалізувати себе, тоді не було. А з акробатикою, яка була необхідна у фітнесі, не склалося. А коли кілька років тому у програмі міжнародних змагань з'явився розділ «Бікіні», у Ольги народилася мрія. А тут ще стало відомо, що у червні 2019-го Львів прийматиме чемпіонат світу з бодібілдингу, до якого Ольга готувала Тетяну Паладич, майбутню бронзову призерку у категорії «Міс Бікіні» з ростом понад 163 сантиметри. Порадившись із чоловіком, зваживши усі «за» і «проти», Назарова вирішила, що неодмінно змагатиметься у Львові у категорії «Міс Бікіні» понад 35 років. Її срібна медаль серед 18 претенденток стала справжньою сенсацією. Від марокканки, яка здобула чемпіонську нагороду, її відділили лічені бали. На протяжении 20 лет я всегда с мужем ездила на соревнования и смотрела на сцену, как выступают девчонки в красивых купальниках с красивыми фигурами. Мне очень хотелось также показать свое тело, насколько это красиво, но так складывалось... Жизнь, наверное, ну вот не получалось, не было категории моей, категория бикини 35+, появилась вот буквально 3-4 года назад, поэтому у меня появился такой шанс подготовить себя, подготовить свое тело, чтобы выступить на сцене, это была моя мечта, наверное, вот, и эта мечта свершилась. Есть ли новая мечта? Конечно же, есть. В дальнейшем будут проходить очень много соревнований, и я бы хотела поучаствовать на чемпионате Украины. Но самое главное, мне бы хотелось выйти в профи, получить профкарту и выступать уже на профессиональном уровне. В
Відбулося жеребкування суперників на першому етапі розіграшу Кубка Європи з настільного тенісу серед чоловічих клубних команд. Чинний новоспечений бронзовий призер чемпіонату України Сумська тенісна академія 14-15 вересня у хорватському Дубровніку суперничатиме з місцевими тенісистами, командами з Туреччини, Португалії і Бельгії. Далі з цього квінтету проходять дві кращі команди. Троє представників Сумщини здобули нагороди легкоатлетичних змагань за програмою Європейських ігор в Мінську. Аспірант СумДУ Євген Уцул і студент Державного університету Олексій Позняков разом з Ольгою Ляховою і Яною Качур святкували перемогу у змішаній комбінованій естафеті 800, 600, 400 і 200 метрів з результатом 4 хвилини 25,2 секунди, випередивши іспанців і команду Данії. А уродженка обласного центру Анна Плотіцина – срібна призерка у бігові на 100 метрів з бар'єрами 13,14 секунди. Це її другий результат у поточному сезоні. На бігових доріжках і секторах стадіону «Зірка» у Кропивницькому на чемпіонаті України з легкої атлетики змагалася молодь віком до 23 років. У бігові на 400 метрів у представників Сумщини студентів Державного університету переможний дубль. Олександр Погорілко – 48,9 секунди, Федір Савостян – другий з особистим рекордом 48,61 секунди. Студентка Державного університету запоріжанка Анастасія Бризгіна виграла цю ж дистанцію у жінок з результатом 53,60 секунди. Студенти СумДУ Іван Поваляшко і Дмитро Олексенко – другий 52,55 і третій 50 метрів 39 сантиметрів у секторі для метання диска. Цими днями Тернопіль прийняв у всеукраїнський чемпіонат зі стрітворкауту. Незважаючи на 33-градусну спеку, участь у змаганнях взяло понад 100 учасників, та й глядачів було чимало. Сумщину представили двоє атлетів СумДПУ імені Макаренка – Артем Сіробаба з Краснопілля, який вже занесений до книги рекордів Гіннеса, і Віталій Павленко з Миколаївки на Білопільщині. Перший приміг у класичному підтягуванні на поперечині, підтягуванні з вагою 16 кілограмів, став другим у вправі вихід силою на дві руки. Павленко ж переміг у індивідуальному фрістайлі, розгинанні рук на брусах з вагою 16 кілограмів і ходінні на руках на максимальну відстань. Літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу набирає обертів, даруючи уболівальникам дюжини команд учасниць несподіванки і навіть сенсації, як приємні, так і не зовсім. Так, скажімо, один з фаворитів групи А «Динамо» попередній тур завершило вельми напруженою і валідольною перемогою над «Арсеналом» 5-4. А от у матчі четвертого туру з рахунком 7-2 взяло гору над студентами-іноземцями Державного університету, які матч починали у трьох. Центральним же матчем четвертого туру у групі А стало протистояння Сагаситас і технології сусідів по третій відповідно і другій сходинках турнірної таблиці, які до звітного матчу підійшли з однаковим турнірним активом у 6 очок. З огляду на рейтинг команд у історії проведення турнірів під егідою АФС, фаворитом у цій грі мала бути технологія, так принаймні вважали аналітики Асоціації футзалу Сумщини, прогнозуючи рахунок 7-2 на користь Михайла Жогла і компанії. Але сталося аж ніяк не так, як гадалося і прогнозувалося. Влучний удар Володимира Лютова на третій хвилині досяг цілі, і от вже фаворит перетворився на наздоганяючого, завершивши у цьому незвичному статусі перший тайм матчу. Досягнутого Лютову здалося замало, і на 36-й він оформив дубль, скориставшись помилкою гравців технології, коли команда грала п'ятьма польовими зі своїм кіпером Олексієм Нагорним. 2-0. А це вже заявка на сенсацію. Незважаючи на складність ситуації, серед універсалів технології знайшовся такий виконавець, який двічі на 43-й і 50-й угледів щілини між тілами гравців Сагаситас і кіпером команди і спромігся виконати невідпорні удари. Звичайно ж, це Євген Петраков, присутність якого на майданчику вже неабияка небезпека. 2-2 на 50-й хвилині і ймовірна перемога Сагаситас розтанула, мов морозиво під променями червневого сонця. Що, нічия і по очку за бійцівські якості? Хтось би погодився з таким компромісом, але не перфекціоніст Владислав Колесник, якому треба все по повній програмі. Не лише врятувати команду від поразки, але й подарувати їй перемогу. Його гол за лічені секунди до сирени і морально, і фізично розчавив суперників, давши технологам ковток переможного озону. 3-2. Після матчів четвертого туру вимальовується пара фаворитів, які у подальшому вестимуть боротьбу за одноосібне лідерство.
Матч Арсенала з Олімпіком відбудеться 28 червня, але його результат не вплине на конфігурацію верхньої частини таблиці. Найцікавіший поєдинок п'ятого туру – зустріч «Динамо» і «Сагаситас», яка запланована на 1 липня. Останній має виходити на гру з думкою «якщо не ми, то хто?». Динамівцям замислюватися не варто, їм треба брати 3 очки, якщо команда, звичайно, розраховує завершити груповий етап одноосібним лідером. Лідер групи «Б» «Ощадбанк» тур третій завершив результативною перемогою над «Тріумфом» «Сігма-7-2». А у четвертому турі зустрівся віч-навіч зі своїм найближчим переслідувачем і головним конкурентом у боротьбі за лідерство – «Сервіс Люксом». За законами мініфутбольного жанру, надмірна кількість невдалих спроб взяти ворота суперників неодмінно обернеться голом у власні ворота. Підтверджувати цю аксіому, даруйте за математичні терміни, взялися перевізники, які за перші 25 хвилин матчу не менше 5-6 разів мали забивати банкірам. Ті вдало захищалися, а на 12-й у стилі немиттям та катанням вкотили такі м'яча у ворота «Сервіс Люкса», і автором голу став Роман Зеленський. Він же у другій половині матчу здійснив стрімкий прорив до воріт перевізників і не схибив, пробивши з вельми гострого кута – це 2-0. У схожому стилі двома хвилинами по тому відзначився універсал «Сервіс Люкс» Віталій Катеринін, скоротивши різницю в рахунку і подарувавши своїй команді надію, а глядачам – інтригу. Минуло 4 хвилини і досвідчений Ярослав Песоцький, витримавши необхідну паузу, позбавив кіпера суперників мобільності, а потім змусив «Сервіс Люкс» у третьому матчі починати з центру. Зусиллями Сергія Бабиніна, який виконав вирішальний удар в одній з атак «Сервіс Люкса», різниця в рахунку знову скоротилася до мінімуму – 3-2. Але це був максимум можливого того дня для перевізників. За 4 заключні хвилини зустрічі у складі «Ощадбанка» відзначилися Дмитро Ігумнов і Роман Прощенко. 5-2 – підсумковий рахунок цього протистояння, і «Ощадбанк» стає одноосібним лідером групи «Б». Лекс ВСК «Сумбут» у зустрічі з «Форза» здобув результативну перемогу 8-3, яка дозволила юристам піднятися на другий рядок турнірної таблиці. Заключний матч четвертого туру між «Комсервіс» і «Тріумфом Сігма» запланований на 9 липня. Різниця у здобутках, а відтак і у класі чільної групи команд групи «Б» очевидна. «Ощадбанк» у п'ятому турі зустрінеться з «Форза» і навряд чи у цьому матчі трапиться несподіванка, хоча недооцінювати середняка групи «Б» я б не став. Віце-лідер гратиме за одноосібним аутсайдером, і порада юристам буде такою ж. А найцікавішою парою у п'ятому турі буде «Комсервіс» – «Сервіс Люкс», і гра слів у назвах цих команд має посилити інтригу у визначенні переможця. Комп'ютерники у разі успіху наздоженуть перевізників. Миколаївська «Вікторія» у матчі відповіді на півфінального раунду Чемпіонату України з футболу серед аматорів у основний час матчу обмінялася двома голами з Малинськом з Рівненщини, а під час серії післяматчевих пенальті «Фортуна» дивилася у бік «Вікторії» 5-3. Таким чином, у фіналі 29 червня команда з Миколаївки суперничатиме з ВПК «Агро», який за сумою двох матчів здолав спротив ЛНЗ «Лебедин» Черкащини 2-0 і 1-3. В чемпіонаті Сумщини з футболу відбулися матчі п'ятого туру, і нарешті в турнірній таблиці з'явився одноосібний лідер. Ним став «ЛС Груп», який у домашньому матчі результативно 4-1 переграв другу команду Тростянця. Ну, було б 4-2, якщо б Володимир Чухненка на 68-й хвилині реалізував пенальті. Тростянець перший не менш впевнено взяв гору над Сніжківським «Грановом» 4-0. Глухівський «Велетень» і «Ромни» святкували домашні перемоги. Глухівчани над Кролевцем 3-0, Роменчани над Шосткою 2-0. 12 очок після 4 матчів в активі верхньосировиців, по 9 набрали Тростянець, Тростянець 2, Велетень і Кролевець. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець червня 2019 року. Я нагадаю вам, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!